Псевдомінери знову працюють. Цього разу вибухівку шукали відразу у двох місцях. У приміщенні офісу та зерновому терміналі у Чорноморську. Вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група оглянули будівлю на проспекті Шевченка 4D, а також комплекс неподалік від Одеси. Вже за традицією вибухонебезпечні прилади, що в офісі, що в порту, не знайшли. Поліція повідомила, що анонімне повідомлення про можливе мінування надійшло 27 грудня вранці. На час перевірки приміщень усі працівники були евакуйовані.